Наша аудиторія – це люди, які готові розвиватися, незалежно від віку, роду діяльності чи будь-яких інших показників чи критеріїв. Це, ну, судячи із того, кого ми бачимо в залі, то це люди від років 16 і до 60-65. Це, ну, люди, яких ми вже двічі бачили в залі. Тобто це не просто слова. І нам дуже приємно, що так є. Ось, оскільки в нас події для широкої аудиторії, незалежно, знову ж таки, від того, чим людина займається, то це люди, які розвиваються, працюють над своїм розвитком, займаються самоосвітою і хочуть заповнити деякі прогалини в тому чи іншому питанні, які виникають, і ми допомагаємо це зробити. Наприклад, коли Владислав Товтин розповідав про Ужгород чехословацького періоду, буде вже наступна подія. Коли розповідав про Ужгород періоду до Першої світової війни, Ужгород епохи Габсбургів, то це було цікаво всім. От, і ми дуже раді, що так якось виходить. Ми почали із того, що вже знали людей, яких самі хотіли би послухати, і в захваті від того, що вони роблять. Наприклад, це лекторка, спікерка, яка буде цієї суботи у нас мати подію. От, Ліна Дігтярьова, вона досліджує модерністську архітектуру Ужгорода і взагалі, і буде в світовому контексті розглядати те, що було збудовано в Ужгороді в чехословацький період. От, і ми в захваті від того, що вона робить. Нам самим дуже цікаво почути і побачити матеріали, які вона нам буде показувати, поспілкуватися і якраз в такому форматі, щоб це була така жива розмова зі спікером. Ось. Ну і другим пунктом, крім того, що ми вже знали, кого, наприклад, це Олекса Ман, якого ми знали до того, як запустили цей проект. І теж першим ділом спілкувалися от з такими людьми, в тому числі з ним, і в надії, що вони погодяться бути нашими спікерами. От, це таке невеличке коло людей, в яких ми були впевнені, що вони мають бути там. В другу чергу ми провели опитування в соцмережах, точніше в одній соцмережі, які найбільше нашої цільової аудиторії. Ми провели опитування, і люди почали відразу ж дуже активно реагувати і пропонувати спікерів, яких вони хотіли би почути з тих чи інших тем, яких вони вже чули, якими вже спілкувалися. І теж. Ну і ми сформували такий перелік людей і почали вже, залежно від тем, на які вони можуть спілкуватися з аудиторією, почали групувати це в певні блоки. І таким чином у нас вийшов такий стартовий блок тематичний, пов'язаний з Закарпаттям і з Ужгородом, зокрема. Потім мистецький блок, в якому буде і про візуальне мистецтво, і взагалі про мистецтво. У нас 11 лютого буде зустріч з Михайлом Полінчуком, і ми вперше будемо робити подію з двох частин. Одна буде просто інформаційна, а одна буде для вужчої аудиторії, для людей, які займаються вже, працюють в цій сфері і хочуть поглибити свої знання.